Тисячі гектарів нових лісів і без жодної лопати пропонують висадити американські ентузіасти. Відновлювати зелені легені планети допомагатимуть сучасні гаджети. Вони висіватимуть дерева з висоти кількох сотень метрів. 1 мільярд дерев щороку планують висівати, не виходячи за межі власного двору, колишні науковці НАСА. Для цього використовують сучасні літальні апарати – дрони. Процес складається з трьох етапів. Спочатку за допомогою безпілотників складають тривимірну карту місцевості і планують потенційні місця засаджень. Друга стадія – сівба. Літальні прилади з висоти кількох десятків метрів викидають капсули гідрогелю з уже пророщеним насінням дерев. Пневматична система розганятиме капсулу на старті, щоб вони досягли потрібної глибини в ґрунті. Якщо висівати дерева традиційним способом, то ймовірність розвитку повноцінних дерев за сприятливих умов приблизно 90%. У випадку з дронами – лише 70%. Однак переваги повітряного методу перекреслюють цю єдину ваду. Висівати з повітря значно дешевше. Це лише 15% коштів порівняно з ручним методом. До того ж, дрони потрапляють і туди, де нема доріг, куди не можуть дістатися люди. Висіявши саджанці, дрони стежитимуть, як ростуть молоді дерева, і навіть зрошуватимуть їх. Ентузіасти планують сіяти 1 мільярд дерев за рік, тобто по 36 тисяч щодня. Для цього знадобиться лише 2 дрони, на які розробники нині збирають кошти. Микола Прудник, новини на Першому.